Ми вітаємо у нашій студії нашу гостю Тетяну Недвіженка, начальник відділу по роботі з інвалідами та ветеранами Департаменту соціального захисту населення обласної держадміністрації. Вітаємо вас. Доброго ранку. Отже, сьогодні такий день. Слід поговорити про соціальний захист ветеранів війни, тих людей, які захищали батьківщину ціною свого здоров'я. Отже, скажіть, будь ласка, от сьогодні в складних таких соціально-економічних умовах ветерани війни потребують додаткової матеріальної підтримки з боку органів влади, з боку держави. Як вирішується це питання? Можемо ми про це поговорити? Доброго ранку. Дійсно, в умовах кризису в нашій країні з боку органів влади приділяється багато уваги саме матеріальній підтримці зазначеної категорії громадян. І наша область – це не виключення. І депутатами обласної ради вирішено було питання щорічних виплат до Дня перемоги і Дня визволення України саме категорії осіб, які брали безпосередню участь у роках Великої Вітчизняної війни. І цього року ця виплата становить по 1000 гривень кожній особі, що вдвічі більше, ніж минулого року. І до 9 травня зазначену допомогу вже отримали 994 особи зазначеної категорії громадян. І відповідні виплати у нас здійснюються і до Дня визволення України, це в жовтні місяці. Також з метою підтримки ветеранів війни, які звільняли нашу область, вирішено питання щомісячної виплати зазначеним категоріям громадян по 500 гривень. Звичайно, цих людей в нас вже мало залишилось, і цього року у нас цю допомогу отримує лише 8 осіб. Минулого року це було 10, і розмір цієї допомоги щомісячної становить 500 гривень, також вдвічі більше, ніж минулого року. Минулого було 250. Також кожному громадянину з числа ветеранів війни, які брали безпосередню участь у бойових діях, у нас передплачено газету «Рідне прибужжя», яку вони отримують вже третій рік. Це рішення депутатів обласної ради, і вважаю, що ці рішення не буде змінено, так як цих громадян становиться все менше і менше, і багато уваги приділяється цьому питанню. Все це здійснюється в рамках обласної програми виконання, комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Ці питання щороку вирішуються, і я вважаю, що це буде вирішено і надалі. Тобто існує така програма, яка направлена? Звичайно, там не лише матеріальні виплати і надання різних видів соціальної допомоги в цій програмі передбачено, але, звичайно, на цей час хвилює більш матеріальна сторона, звичайно. Скажіть, будь ласка, всі ми знаємо, що ветерани війни за станом здоров'я постійно потребують лікування. Який є зараз стан справ з предоставленням цим людям, цим героям путівок якихось до лікарняних закладів, до санаторіїв? Звичайно, це питання вирішується як на обласному, так і на державному рівні. Існують у нас 4 санаторії Міністерства соціальної політики України, до яких у нас закуповуються санаторно-курортні путівки. Це і у нас Батьківщина, це Трускавець санаторії. Це в Одесі у нас є санаторій «Салют», санаторій «Миргород», «Слава» в Миргороді. До цих санаторіїв, звичайно, закуповуються путівки саме для ветеранів війни. І цього року вже мали можливість оздоровитися 111 осіб, з яких 40 осіб – це інваліди війни. За своїм станом здоров'я ці особи не мають можливості поїхати далеко, да? Тому вирішується питання і закупівлі путівок до місцевих санаторіїв, але це за кошти місцевих бюджетів, за рахунок субвенцій з державного бюджету, це і наші місцеві санаторії «Інгул» і «Перемога». Тобто, звичайно, щоб далеко не їхати, і кожній особі повинна потрібна супровід, бо стан здоров'я такий, що вже потрібна стороння допомога. І також вирішено питання для супроводжуючої особи надання путівки. Тобто вона має можливість проживати разом з цією особою. 76 92 42. Я нагадую наш номер
телефону студії прямого ефіру, шановні друзі, ви можете приєднатися до цієї бесіди саме за цим телефоном 76 92 42. А я хочу сказати, що люди, про які ми говоримо, багато побачили на своєму віку, пережили дуже багато. Але по можливості, вже з огляду на свої роки, на свої турботи, на свої хвороби, все одно не бажають сидіти, склавши руки. Ось такий мають не мають дуже активну життєву позицію. Так, і про одну з таких людей буде наш наступний сюжет. Дивіться, яка в нас героїня сюжету. Голка в руках Лідії Степанівни – наче її продовження. Напевно, вона розлучається з вишиванням, тільки коли лягає спати. Я от сажусь з утра, і от до обіду сижу, шию, значить, перерив зроблю, сходила туди-сюди, опять сижу. Більше чим займатися можна. Вишиває майстриня з раннього дитинства. Навчилася цьому сама. Коли почалося це модно, почала сама себе. Почала от з подушок спочатку. Потому что не было ниток в то время, я чем только не вышивала. А потом это уже появилось и малине, и все это. А росла-то я в деревне, а там что где-то найдешь. Очень много рушников вышивали там, конечно, в то время. Картин, створених її руками, сотні, якщо не тисячі. Однак про це знають лише родичі та близькі друзі, адже Лідія Степанівна ніде не демонструвала свої творіння. Квартира господині нагадує справжню галерею, адже нема такого куточка, де не була б присутня вишивка. Вишиваю і моліне, і акрилом, ну і бісером. Все, що є в домі, то й вишиваю. Так на полотні з'являються картини природи, ікони, натюрморти та образи тварин. Зараз Лідія Степанівна працює над черговим шедевром. Картина буде називатися «Сонячні іриси». Робота з вишивкою заспокоює душу і допомагає позбутися сумних думок, адже жінка на своєму віку пережила чимало тяжких моментів втрат. Та найстрашніші спогади все ж про війну. Було, от я ж в Сєвєродонецькому районі жила. Далі Кіровоградська область, там Компанеївка, там сильні бої були. От вони коли приїжджали, собаки. Цілий двор зрозуміли, чого тільки там не було. Господи, як вони грабили. От все, знаєте, в дитинстві, в 6 років, це все так запам'яталось. Отець у нього воював. Київська операція, вот это, освобождение Дніпра, коли після освобождения вони йшли на Молдавію, і в Румунії під Ясами вони там сильні бої були. І не попали на мінне поле, там маса їх так погибла. Він ж живий залишився, тільки того, що ранений. Головне для Лідії Степанівни, щоб був мир та спокій, щоб діти та внуки не бачили жахи війни. А ми, в свою чергу, бажаємо їй міцного здоров'я, щастя її родині та нових прекрасних картин, які надалі будуть радувати нас. Отже, як бачимо, незважаючи на всі жахи війни, людина ця зуміла у себе зберегти цей потяг до прекрасного. Так, такі красиві картини. 76-92-42, і ми продовжуємо програму «Новий день», а ви, шановні друзі, можете приєднатися до нашої бесіди із гостею, яка сьогодні... Тема нашої бесіди присвячена стану соціального захисту ветеранів війни. Отже... Ми продовжимо нашу бесіду. І яка ситуація склалася із забезпеченням інвалідів війни спеціальними засобами для реабілітації і спеціальним транспортом?
Держава гарантує надання саме інвалідам війни засобів, технічних засобів реабілітації і особливо пересування. Стан здоров'я, звичайно, потребує цього. Так, вони вже старенькі. Так, самостійно добратись до лікарні дуже важко. Тому вирішено питання забезпечення цих осіб спецавтотранспортом. Для цього у нас здійснюється окремий облік цих громадян саме в Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. І за станом на 1 червня у нас перебуває 35 осіб саме з категорії інвалідів війни, які безпосередньо брали участь у бойових діях. Автотранспорт вони отримують безкоштовно, строком на 10 років. І після 10 років мають можливість стати на чергу для заміни цього автотранспорту. Але, на жаль, враховуючи кризис в нашій країні, вже 2 роки нових автомобілів ми не отримували, але є можливість отримати автомобіль, який би вже був у використанні у попередньої особи на той срок, який автомобіль ще не довикористаний. І також безкоштовно. Тобто є така можливість. І минулого року у нас було забезпечено 2 особи лише, і цього року вже 3 особи. А у нас є дзвіночок. Маємо телефонний дзвіночок. Алло! Привіт! Уважаємі ветерани, можна сьогодні вас поздравити з праздником, пожелати вам здоров'я, щастя і довгих років житті. А вам, уважаємі присутствуючі, які сьогодні на телевидении. Я хочу, чтобы вот эти работы, которые показали на телевидении, чтобы вы тоже организовали выставку, и чтобы весь Николаев посмотрел такую красоту. Спасибо за внимание. Дякую. Дякуємо. Сьогоднішній день святом, звісно, не назвеш, але для того ми і працюємо. Ось такий показали сюжет, щоб якомога більше. Щоб люди бачили і знали, що є така людина, є така творчість. І користуючись нагодою, я наголошую, що у нас щороку організовуються виставки саме осіб, які мають можливість це робити. І до Дня інваліда у нас 1 грудня завжди працює виставка з надання можливості ознайомитись з такими роботами. Можна запросити її до героїні нашого сюжету. Скажіть, будь ласка, таке серйозне і доволі актуальне сьогодні питання. На які соціальні послуги сьогодні ветерани війни мають право отримати їх у установах соціального захисту? Да, у нас вже багато років діє дуже розгалужена система установ, які забезпечують надання соціальних послуг. Це в кожному районі у нас функціонує управління соціального обслуговування громадян, територіальний центр соціального обслуговування та надання соціальних послуг, в яких організовано надання таких важливих соціальних послуг, як надомне обслуговування. Тобто всі види побутових послуг громадяни мають можливість отримати в домашніх умовах. І ці у нас послуги надають соціальні робітники, які перебувають в штаті територіальних центрів. Вони щодня приходять додому до цих осіб і надають необхідні послуги. Ну, і та якщо особа вже, ну, якщо вона сама ще має можливість себе обслуговувати, але їй необхідна деяка стороння допомога. Але є ще такі особи, які вже втратили здатність до самообслуговування і потребують постійної, майже цілодобової сторонньої допомоги. І такі особи у нас мають можливість проживати постійно в будинках-інтернатах або стаціонарних відділеннях для постійного проживання, які функціонують в кожному районі. Будинки-інтернати 2 у нас таких, один в місті Миколаєві, один в місті Вознесенську. Вони фінансуються з коштів обласного бюджету. А такі маленькі стаціонарні відділення для постійного проживання, які функціонують майже в кожному районі. Звичайно, вони як родина, на 20 місць не більше, тому люди, які потрапляють в ці будинки, звичайно, спочатку дуже важко звикнути, тобто не домашні умови, але потім звикають, вони друг з другом спілкуються, їм легше переносити ці складні умови. І, звичайно,
Привикають, проживають, і це дуже допомагає їм в останні роки життя. Головне, отримують опіку над допомогою. Звичайно, цілодобовий догляд, і медичний, і п'ятиразове харчування, забезпечення всіма видами одягу, взуття і теплого одягу. Ну, тобто, доглядають повністю. Я знаю, що і небайдужі громадяни, так, до речі, звичайно, допомагають. Благодійна допомога. Скажіть, будь ласка, чи багато людей до вас взагалі з ветеранів звертається про допомогу сьогодні? Та постійно, за кожним відом, з кожним відом допомоги, щодня телефонні дзвінки, щодня потребується якась допомога кожної особи, кому необхідна матеріальна, кому підтримка більш, навіть поспілкуватися, морально, так, кожній особі. Да, вже а давайте нагадаємо телефони, координати, куди можна звертатися по допомогу. Вже поговорили, і легше, і, звичайно, в кожному районі у нас є такі гарячі лінії, але в Департаменті соціального захисту населення щодо питань соціального захисту ветеранів ви можете отримати будь-яку консультацію з телефону 24-22-53. Дякую, Тетяно. Дякуємо. Дякую вам. Доброго вам ранку, приємного продовження дня. Я думаю, що це актуальна, нагальна і необхідна інформація. Дякую. І успіху вам бажаємо у вашій благородній справі. Дякую.